BMW w tych samych złożonych czasach. А что? Ну тут 200 его. Розминку всі зробили? Пій групі учасників нашого пробігу на ходунках, або так, давайте знайомитись поближче. Це чим мрії линуть до неба, до Господа Бога, тим більше ми знаходимося на площі міста. Справа, я ваші люди з українським прапорами. Це дуже приємно. Дівчатка, привіт вам. Координацію! Опа! Перший забіг. Ми чекаємо вас на старті. Будь ласка, від номера 2 до 1002. Вона в цьому році дуже важка для них. Бачимо першу жінку, яка фінішує. Вітаємо! Щиро вітаємо! Підходьте, будь ласка, до головної сцени. А серед чоловіків переможці пробігу.